Програма «Вперед на Олімп» вітає вас. В Олімпійському домі нагороду найкращому спортсмену жовтня отримав Микола Мільчев. Тетяна Петрович та її тренер розкажуть про свій шлях до бронзи чемпіонату Європи з боксу. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Національний олімпійський комітет України залучив до партнерства нового аудитора. В Олімпійському домі президент НОК Сергій Бубка та президент компанії BDO Алла Савченко скріпили підписами договір про співпрацю. В рамках угоди передбачається, що компанія виступить офіційним аудитором НОК України, забезпечивши надання консультаційних послуг та аудиторських процедур, пов'язаних з діяльністю Олімпійського комітету та його місцевих осередків. Найкращим спортсменом жовтня було визнано Миколу Мільчева. В жовтні у фіналі Кубку світу зі стендової стрільби, де були представлені 10 найкращих стрільців світу, Микола посів друге місце. Дуже приємно було згадати і Олімпійські ігри, і виступ на Олімпійських іграх Миколи у 2000 році, коли він став олімпійським чемпіоном. І дуже приємно, що був встановлений такий рекорд, який дуже неможливо перевершити. Саме з рук Сергія Бубки Микола отримав нагороду спортсмена місяця. Так склалося, що в активі стрілка вже були чисельні нагороди чемпіонатів світу та Європи, навіть золото Олімпійських ігор. А от визнання найкращого спортсмена місяця вперше. І це додатково мотивує Миколу Мільчева на нові звершення. Кожному спортсмену, наверное, задають такий вопрос, а яка у вас мотивація? Да? От я сьогодні знайшов ще одну мотивацію. Лучший спортсмен жовтня. А я хочу все-таки стати когда-нибудь лучшим спортсменом года. Желательно би, наверное, високосного. За плечима Миколи вже 4 Олімпіади. На момент виступу на Олімпійських іграх в Бразилії йому було 48 років. Але навіть у своєму виді спорту Мільчеву не судилося стати найстаршим спортсменом. Є така мотивація. Тот раб, которому я проіграв, він рівно на 4 роки старший, ніж я. Ну, це разве не мотивація? Я хочу поблагодарити вас всіх. Мы действительно в Рио, хоть это очень далеко, хоть были там неважные условия, и там много чего говорили на эту тему, мы действительно чувствовали поддержку вашу. Огромное вам всем спасибо. Президент Федерації стрільби Олег Волков відмітив традиції українських спортсменів-стрільців, а традиції ці почались саме з Миколи Мільчева. Я пишаюсь тим, що Федерація стрільби України всі роки незалежності України на кожній Олімпіаді мала певні здобутки. До речі, Микола Мільчев відкрив цю традицію, він став першим олімпійським чемпіоном, потім за ним підтягнулися стрільці, і фактично кожна Олімпіада ми маємо той чи інший позитивний результат, маємо чемпіонів і призерів Олімпійських ігор. Скажу відверто, ми не задоволені результатом цієї Олімпіади, тому що ми розраховували на значно кращі результати, але такий спорт трошечки не дотягнув, трошечки не доцілив, і результати немає. Тим не менше, медалі все одно є, і я сподіваюся, ми будемо продовжувати роботу в цьому ж плані. В Ріо Миколі Мільчеву доручили почесну місію – нести прапор України на відкритті Олімпійських ігор. Це велика відзнака досягнень спортсмена. Коли його обрали прапороносцем, тут була така альтернатива – або стати олімпійським чемпіоном і не нести прапор, або нести прапор і трошки зміститися. Він пішов на те, щоб все ж таки прапор пронести, але зайняти четверте місце. По традиції була така, прапороносець ніколи не стає олімпійським чемпіоном. Стрільба – це якраз той вид спорту, де вік майже не має значення. Вірність своїй справі та стабільність результатів Миколи Мільчева у будь-кого викликає лише здивування та повагу. Зі скромністю Микола згадує, що його спортивний шлях у стендовій стрільбі протягнувся вже майже на 30 років. Я добився того, щоб мене все-таки взяли в цю секцію, але мене завжди ставили, знаєте, мотивація, от це слово сучасне. Мені говорили, ну, у тебе є 2 місяці, викониш другий розряд, будеш далі займатися. Мені, повірте мені, що мені дуже сильно хотілося займатися. Я виконав другі розряди, перші. В 83-му році я прийшов, в 86-му році. В августе месяце я впервые выиграл большие всесоюзные соревнования, это чемпионат ВЦСПС, тогда среди профсоюзов было в городе Севастополь. И я так понимаю, что с 1 января 1987 года я стал членом сборной команды Украины. То есть я с 1 января
будут 30 лет как в сборной команде Украины. То есть действующий і не прекращає. Одразу після Олімпійських ігор наших спортсменів найчастіше запитували, чи будуть вони готуватися до Олімпіади в Токіо. Не оминуло це питання і Миколу Мільчева. Той дуже обережно ставиться до відповіді на це запитання. Як ми вже пересвідчилися, з мотивацією та бажанням у стрілка все в порядку. А от чи все в порядку з умовами підготовки? Адже стрільба – це один з самих недешевих видів спорту. Крім патрона, ще є мішень. Она стоит 8 гривен патрон на сегодняшний день. Я думаю, что сейчас в связи с подорожанием, наверное, цена, к сожалению, изменится. И мишень стоит 6 гривен, то есть 14 гривен. У нас еще есть оружие. У меня, например, оружие фирмы «Пирация». У меня только приклад 3,5 тысячи евро стоит. Это куплено, ну, не куплено, я выиграл это ружье. Мне итальянец подарил его за Кубок мира, за рекорд мира на 2009 года в Каире, в Египте. Я за тренировку расстреливаю в среднем 250 выстрелов. Это в среднем. Но надо вообще два раза в день тренироваться. Важко залучати молодь, каже Микола, але вона є. Незважаючи на коштовні зброї та набої, молодь йде у стрільбу з бажанням та відповідально ставиться до своєї справи. У нас спортсмени займаються професіонально, і перше, що вони повинні, вони дуже-дуже-дуже повинні сильно хотіти цим займатися. Якщо ми бачимо, що дитина дійсно дуже хоче цим займатися, ми знаходимо, ізискуємо можливості, у нас хлопці тренуються. К сожалению, я не могу сказать в целом за всю страну, очень дорогой вид спорта, но в Одесском регионе мы стараемся создать условия. Ну, я как главный тренер сборной команды вижу, кто из ребят лучше. Естественно, я их вызываю к себе и помогаю. А вже окремо для нашої програми Микола пригадав свій успіх на Олімпіаді в Сіднеї та розповів про перші кроки у стрільбі. Серйозно займатися стрільбою Микола Мільчев почав у 15 років. Це вважалось достатньо пізно, адже зазвичай діти потрапляють у секцію у віці 11-12 років. Все тому, що розпочинав свою спортивну кар'єру хлопчик зовсім з іншої дисципліни. Навіть мав непогані успіхи, але по волі долі з нею не склалося. Мій батько був охотником, і він дружив з моїм майбутнім тренером, і вони разом їздили на охоту. Ну, мать у мене дуже сильно все время хотіла, щоб я займався плаванням, тому як плавання – це інститут, легко поступити, пловці були в то время востребовані. Ну, я очень много лет занимался плаванием, довольно-таки неуспешно, но в 8 классе я сломал руку и очень долго восстанавливался и, естественно, отстал уже от своих сверстников. Батько, завзятий мисливець, із самого малечку брав сина із собою на полювання. І уже в 5 років Микола перший раз взяв до рук рушницю. Його це дуже захоплювало і полювання стало для нього улюбленим хобі. Тому, коли з плаванням виникли проблеми, він став наполягати, щоб його взяли в секцію зі стрільби. У гуртку його однолітки стріляли вже набагато краще, і юному Миколі довелось інтенсивно їх наздоганяти під натиском непростих умов і задач. От якщо ти там через 2 місяці не виконаєш там другий розряд, ми тебе уберемо. Виконав. Потім перший розряд, виконав. Потім кандидата, виконав. І отак пішло, пішло, пішло. Кожен новий виклик робив спортсмена ще сильнішим та влучнішим. Він із задоволенням проходив усі етапи і швидко почав досягати чудових успіхів. В 86-му році, в 83-му я прийшов займатися, в 86-му році, в августі місяці, був чемпіонат ВЦСПС в Севастополі, де я виграв всесоюзні соревнования серед профсоюзів. Я їх виграв по юніорам і попав в збірну команду України. У 2017 році виповнюється рівно 30 років, як Микола Мільчев є діючим членом збірної команди нашої країни зі спортивної стрільби. У його доробку велика кількість найвищих нагород, в тому числі на етапах Кубка світу і Європи. Проте, як і для кожного спортсмена, найціннішою стала золота медаль Олімпійських ігор 2000 року у Сіднеї. Коли вспоминаєш, це не кожен день відбувається, коли вспоминаєш, аж мурашки по тілу бігуть, то есть, організм, видно, ще не забув того моменту. Це сумасшедшее нервное потрясение было. То есть это сумасшедшее не то, что потрясение, это были
огромные силы в это дело вложены, огромные силы и финансовые, огромные силы и физические, моральные, психологические, то есть и вот это вот все надо было в два дня, грубо говоря, вот все это виплеснуть. І у нього вийшло, не дивлячись на те, що за два тижні до Олімпіади рушниця Миколи, яка служила йому вірою і правдою, добре десяток років, просто почала розсипатися від старості. Майже із купи запчастин її дивом вдалося привести до ладу. А під час самих змагань арбітри декілька разів робили Мільчеву попередження. Ще одне, і про перемогу можна було забути. Але спортсмен виявився сильніше обставин і переміг за абсолютним результатом – 150 мішені із 150. Вспоминаю це, звісно, приходить чувство удовлетворення, що ти зробив, ти змог. Того року Микола Мільчев встановив вічний рекорд і став першим спортсменом, якому вдалося досягти такого результату на Олімпійських іграх. І хоча після тріумфальної перемоги він зробив уже мільйони пострілів, ті знакові 150 він не забуде ніколи. Як правило, вспоминаєш це перед якимось серйозним стартом, як примір для себе, вспоминаєш, як ти робив там, как ты готовился, как ты подходил к этому, то есть вот с такой точки зрения психологической, потому что, знаете, вот уже прошло 16 лет, удивительно вообще, вот я до сих пор помню каждый свой выстрел, каждое свое движение, это 150 раз, я до сих пор это помню. Після Сіднея були наступні дві Олімпіади, на яких, на жаль, український спортсмен виступив невдало. У Афінах він став дев'ятим, влучивши у 121 мішень. Тоді як за друге місце боролися спортсмени, що вибили 122 мішені. Ось якою великою була ціна однієї тарілки. В Сіднеї я обстріляв їх так, щоб питань не було. Тобто там другий був з результатом 148. Третий уже 147 и так далее. Хотя все финалисты попали 100 из 100 в начале. На Олімпійських іграх 2008 року в Пекіні, набравши 109 балів, Микола посів 32 місце. В нашому виді спорту рішають все. Починає від погоди, а то от це в будь-якому, наверное, виді спорту. І погода, і питання, і як спав, як підготувався, яке настроєння, з якої ноги встав. Тобто, я ще раз говорю, по этому поводу можно написать большую книгу, наверное, еще в двух томах. То есть это спорт высших достижений, здесь все играет за и очень много против. На змаганнях такого рівня, як Олімпійські ігри, змагаються лише кращі з кращих. Фаворитом може несподівано стати будь-хто. Боротьба занадто напружена, тому жодного суперника не варто недооцінювати. У нас 24 сильніших спортсмена, вони стріляють, як би, все на очень высоком уровне. И цена ошибки, она решает очень много. То есть как бы, вот эти 24 человека, они целый год сражаются за лучшее место в рейтинге, за все медали Кубков мира, Чемпионатов мира, ну и также и Олимпийских игр, когда они там раз в 4 года. Олімпіада у Ріо закінчилась для Миколи Мільчева на такому прикрому для кожного спортсмена четвертому місці. За один крок до п'єдесталу. Аналізуємо, просматриваю відео практично ежедневно. Хочу зрозуміти, чому ж був допущений цей промах. У нас, на жаль, такий вид спорту, що, бачите, один промах, він вирішує дуже багато. Тобто, місце золотого фіналу, чоловік улітає тут же на четверте місце. А спортсмен, который не попал в финал, это новые правила, путем перестрелок с одинаковым результатом, там 4 человека отбиралось за вход в финал, он попадает в золотой финал, показав плохой результат в квалификации, он стрельнул 16 мишеней хорошо, отобрался и выиграл золото. Поэтому у нас цена ошибки очень высокая, и поэтому приходится делать очень серьезные анализы и щоб розуміти, що відбувалося, щоб в следующий раз уйти від цього. Для нашого героя це були вже четверті Олімпійські ігри. І він чудово пам'ятає кожні свої змагання, адже для будь-якого спортсмена ці емоції неможливо зрівняти ні з чим. Кожен вихід на стадіон, відкриття – це величезні емоції.
само даже то, что ты там находишься, это уже огромный праздник, огромное достижение для каждого спортсмена. Але найбільш знаковим для Миколи Мільчева стало те, що його обрали почесним прапороносцем збірної команди України на церемонії відкриття олімпійських перегонів у Ріо-де-Жанейро. Були вибори. Я очень счастлив, что команда меня поддержала, наша олимпийская. Это великая честь для меня была. Я очень рад, что в моей жизни был такой момент, когда я смог вынести знамя нашей страны на огромный стадион, знаменитый стадион Маракана, его называют. Я всю жизнь мечтал, там Пеле играл, просто побывать на этом стадионе, а я еще вынес флаг. Окрім Олімпійських ігор, в цьому році Микола став срібним призером фіналу Кубка світу, що проходив у Італії. Чи задоволений спортсмен цим результатом? Доволен, но не до конца. Хотелось бы, конечно, привести большой Кубок мира. Он приехал на серебряный. Ну, это первая медаль с этих соревнований. Там было 10 лучших спортсменов мира. Были 5 человек с финала Олимпийского. Я занял второе место. Все 5 человек оказались ниже. То есть, ну, в первую очередь, она для самого себя. Где-то удовлетворение после неудачи на Олимпийских играх. Звичайно, кожен спортсмен завжди налаштовується на найвищі нагороди. Але треба гідно приймати будь-який свій результат і робити відповідні висновки. Как говорят, какой бы солдат не хотел быть генералом. Естественно, что всегда настраиваемся на победу, но в спорте выигрывает всегда один. Зі свого першого чемпіонату Європи Тетяна Петрович повернулася із бронзовою нагородою. Результат дався непросто, а підготовка зайняла декілька місяців. Дуже важко, тому що, по-перше, все почалося з підготовки до цього чемпіонату, з важких тренувань, з того, що багато часу проводили в залі, по 2 тренування в день. На сам чемпіонат підійшла морально настроєна. По-перше, переживала, були такі переживання, чуть-чуть всередині, там ти думаєш, летиш, думаєш, як він пройде. Але вже коли прибули туди, в принципі, ця обстановка, хорошо так підійшло. Питання з відправленням Тетяни на чемпіонат Європи вирішилось в останній момент. Її тренер Володимир Богатиренко каже, що перед чемпіонатом на попадання Тетяни на п'єдестал ніхто не чекав. Перше, я хочу сказати, ця дівчинка завершила подвиг. Как бы для себя спортивный пример для всех тех, которые ну как бы только как бы начинают, и как бы показала пример, что можно даже как бы не выиграв чемпионат Украины добиться, можно сказать, отличних результатів на чемпіонатах міра і Європи. Чемпіонат для Тетяни розпочався чверфінальним поєдинком. Я налаштувалася на цей бій. Налаштувалася, знала, що мені потрібна ця перемога. Вийшла спокійно, врівноважено і просто зробила те, що я мала зробити, свою роботу в рингу. Те, що я вміла, те, що я натренувалась, все, що було в моєму арсеналі, я все використала і відбуксувала. В півфіналі Тетяна Петрович поступилася турецькій спортсменці. Проте цей чемпіонат Європи можна вважати успішним. На другий бой вона вийшла теж, і теж вона не проіграла бой, вона виграла бой. Но діло все там, що судейство дуже предвзяте. Половину нашої команди, збірної, просто судді неправильно оцінили їхні дії, побіди і не дали победы тех боях, когда наши боксеры действительно выигрывали. Незважаючи на субъективизм суддівства, тренер та Тетяна налаштовані працювати та йти до нових перемог. Ну, звичайно, звичайно, з'явилась, тому що Олімпійські ігри – це, напевно, це та медаль, до якої прагне кожен спортсмен мати в своєму арсеналі. Ось, тому, ну, Олімпійський цикл тільки почався цього року. Будемо займатися, будемо досягати результату. Надіюсь, все вийде. Щоденний труд обов'язково приведе до перемоги. Перемагайте кожен день та дивіться програму «Вперед на Олімп». На все добре! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!